Ризикований відпочинок. Черкасці відпочивають побіля Дніпра, попри заборону купатися. Щодня нею нехтують сотні містян. Люди ризикують заразитися гострими захворюваннями шлунку та різноманітними запаленнями. Усе через виявлену у воді кишкову паличку. Утім, застереження лікарів та екологів не зупиняють відпочивальників, каже наша Ірина Заїка. Останні тижні літа – це пора, коли хочеться відпочити на березі річки. Але нині це небезпечно. Про це свідчать ось такі таблички та результати лабораторного дослідження води. Шановні підпочиваючі, в зв'язку з виявленням кишкової палички в пробах води купатися заборонено. Такі попередження лунають на черкаських комунальних пляжах по кілька разів на день. Утім, усі старання рятувальників марні. Після таких оголошень іноді підходять люди, цікавляться, що саме відбулося. Ну, а так, щоб їх це розлякувало, то такого не спостерігається. Попри щоденні застереження про небезпеку для здоров'я під час купання, на Пушкінському пляжі стабільне відвідування, констатують наглядачі. Приблизно чоловік 150-200. Тобто, ну, дорослих чоловік десь до сотні, і дітей більшість. Тут дитячий пляж, так що більшість тут дітей. Та ні безпека малечі, ні своя, більшість відпочивальників не турбує. Навіть знаючи про заборону купання, ті не втрачають можливості остудитися у Дніпровському морі. Більше того, кажуть рятувальники, ще й викидають попереджувальні таблички. Я буваю тут дуже рідко, тому мене це, в принципі, не смущає, так сказати. Втім, не всі готові нехтувати попереджуваннями пляжних наглядачів. Ні, ми тільки це почули, діло в тому, що скільки оце, хвилин 10 назад. Ми не знали. Ми приїхали в Черкаси, та й ходимо собі купатися недалеко, тут ще живемо. А тепер узнали, то от уже, навірно, до загараємо і підемо. Лише засмагати, а не купатися, радять їй медики. Останні дослідження на місцевих пляжах невтішні. Зокрема, якщо так порівняти, то пляжі такі, як там Соснівський, один Пушкінський, там індекс лактозопозитивної кишкової палички в 4 рази перевищував норму. А якщо брати, ну, такий пляж, як Товберег, то там 48 разів. Така річкова хворобливість викликана спекою, затяжними дощами та змілінням Дніпра і загрожує містянам серйозними захворюваннями. Кишкова інфекція проявляється, це блювота, це пронос, рідкий стул, рідкі випереження, це температура. Є ще таке захворювання, яке називається лептоспіроз. Тобто можна проковтнути водою, таким чином заразитися на лептоспіроз, а можна мати якісь подряпинки, мікротріщинки, садна на шкірі, і через них можуть проникнути ці бактерії. Тож лікарі радять утриматись від купання і не ризикувати власним здоров'ям. Наступну водну ревізію експерти запланували на 20 серпня. Доти радять черкащанам утриматись від купання у Дніпрі. Ірина Заїка, Анна Сенченко, Віка Новини.